Національна команда України з хокею напередодні першого етапу передолімпійської кваліфікації на ігри у Сочі, які, нагадаємо, 8 листопада розпочнеться у Києві, провела два товариських поєдинки з командою Білорусі. Про їх підсумки далі у нашому сюжеті. Основні гравці збірної перед матчами з командою Білорусі провели лише одне тренування. Наставники жовто-синіх буквально за одну добу до гри змінили майже повністю всі ланки в команді і намагалися за мінімальний час зібрати більшу частину пазлів збірної. Втім, потренуватися на всі 100% не вдавалося хоча б тому, що на зборах не було деяких гравців. Ребята всі приїжджають з різних клубів, готовність у них всіх різна. Некоторі грали неділю назад, некоторі ще сьогодні грають і приїдуть тільки завтра. І приїхав за два дні до турніру, дуже складно їх підтягувати фізично. Тобто наша цель тренировок сборной – определить максимально идеальный состав на это время, который мы имеем, и создать такие звенья, которые мы считаем, что могут помочь команде Украины пройти этот этап. А подготовка игроков, это, конечно, должна осуществляться в клубах своих. Після тренувань хокеїсти стали на лід Палацу спорту в першому матчі з білорусами. Вже на 15-й хвилині українці довели свою майстерність і зіграність закинутою у ворота суперника шайбою. Проте триматися попереду нашим вдавалося лише в першому періоді. На початку другого гості вже обкатали український лід і стали почуватися впевненіше, що і зрівняло рахунок. Пізніше супернику вдалося мінімально відірватися і протриматися до фінальної сирени. Ця біда з минулого чемпіонату світу продовжує. Нам просто треба зробити результат. Забити на ту шайбу більше, і всі будуть говорити: збірна України, ну ви молодці, наконец-то побіли. Нам просто треба побіждати і результатом радувати суперників, щоб зняти всі ці питання, розмови вокруг збірної. У нас просто команда була помоложе, возрастному, где-то чуть-чуть в скорости, может быть, переиграли чуть-чуть совершенно. А сборная Украины, она постарше, у них по мастеровите есть игроки. До зустрічі у неділю обидві команди зробили певні висновки, що дозволило помилувати око глядачів, які, до речі, майже повністю заповнили трибуни Палацу спорту. Якісний хокей між сусідніми країнами аж ніяк не нагадував тренувальну гру до відбіркового турніру на Олімпіаду. Матчі з білорусами, які вписувались у календар наших збірників як товариські, насправді мали бути своєрідним лакмусовим папірцем. Тест показав, що нашій збірні варто ретельніше вивчити свої мінуси. Результат другої гри – 2-2. Варто зазначити, що враховуючи бажання гостей вчасно потрапити додому, рахунок залишився нічийним. Організатори скасували овертайм і серію булітів. Сьогодні виглядали в деяких моментах вже поінтересніше, ніж вчора. Сьогодні у нас додавались деякі нові люди грали. Той же Квітченко Максим, який зіграв дуже прилично сьогодні. Благой сьогодні грав. І Ігор Когут. Тобто ми подивилися всіх кандидатів на этот турнир, который у нас начинается 8 числа. Завтра мы уже определимся с составом, который у нас начнет подготовку. У передкваліфікаційному турі візьмуть участь 25 українських хокеїстів. Це на 2 більше, ніж планувалося. Рішення прийняли з урахуванням можливих травм і форс-мажорних ситуацій. Тепер збірній Україні доведеться зустрітися з естонською, іспанською і польською командами. Найважчим суперником у групі українці вважають поляків. І зауважують, за характером гри вони схожі на білорусів. У них теж, по-моєму, пройшло омоложення колективу, омоложення составу збірної Польщі, наскільки я знаю. Тобто, як і в Білорусі, там будуть ребята помоложе, там якісь опитні ігроки вже закінчили, які робили роль. Я навіть не знаю, що зараз від них чекати. Сергій Брощак, Микола Ляшко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».